розблокувати рахунки Криму. Про це повідомив перший віце-прем'єр тамтешнього уряду Рустам Тамірғалієв. Він певен, столична влада піде на такий крок, аби виплатити гроші військовослужбовцям, які несуть службу на території півострова. Таким чином, каже Тамірғалієв, загальнокримський референдум, намічений на 16 березня, буде фінансуватися з державного бюджету півострова. Витрати на його проведення складуть 11 мільйонів гривень. Не чекаючи проведення референдуму, кримчани тікають з півострова. За останні кілька днів територію Автономної Республіки залишили 557 біженців, а від початку військової окупації вже більше 5 тисяч, констатують прикордонники. За прогнозами політологів, ця цифра може сягнути і 100 тисяч людей. Поки їдуть ті, кому є, до кого перебратися. У Вінниці прихистити біженців з Криму готові. Активісти Вінницького Майдану та обласна влада вже створили штаб, що займається питаннями їхнього розселення. Про це домовились на спільному засіданні. За словами заступника голови облдержадміністрації Любові Спірідонової, наразі ведуться перемовини із релігійними громадами, аби ці допомогли із житлом для кримців. 7 вінницьких родин чекають на їхній приїзд, а міграційна служба повідомляє, у місті перебуває понад 200 жителів півострова. Сьогоднішній ранок видався неспокійним для Вінниці. О 5-й горіли дві міліцейські дільниці – одна на Фрунзе, інша на Щорса. Правоохоронці припускають, приміщення закидали коктейлями Молотова. Що викликало таку агресію невідомих і як реагують на події городяни, з'ясовувала Ростислава Зарубінська. Район біля Вінницького кооперативного інституту правоохоронці вважають спокійним. Впродовж 5 років громадський порядок тут забезпечував дільничний пункт міліції номер 1. О 5 годині ранку середи його приміщення перетворилось на згарище. Як ви бачите, це суміжне здання, тобто це в одному приміщенні могло далі перекинутись пожежа, але пожежні вчасно приїхали за викликом вахтера. І відразу ж потушили цю пожежу, яка могла далі продовжитися. Правоохоронців в цей час в приміщенні не було. На дільниці вони працюють до 10-ї вечора. Припускають, причиною пожежі могла стати запальна суміш, яку закинуло через вікно. В кабінеті, що вигорів вщент, знайшли щонайменше 3 розбиті пляшки. Це перший випадок невиправданої агресії, говорять міліціанти. Постійно в даному приміщенні завжди люди знаходили допомогу, підтримку. Постійно тут чергував дільничний інспектор міліції. Проблем ніяких не було, ні скарг, нарікань на роботу. Майже одночасно відбулася атака і на дільничний пункт на Старому місті. На першому поверсі багатоповерхівки міліціонери працювали в одному приміщенні з представниками двох квартальних комітетів. Це дуже неприємна ситуація. Чому? Тому що це є жилий мікрорайон. 4-та година ранку, коли всі ще сплять, ніхто цього всього не бачив. Помітила це лише одна жінка, яка в цей час йшла на роботу, і вона швидко зреагувала, розбудила сусідів, викликали бригаду. За словами міліціянтів, злочинці знали, куди цілити. Одну пляшку з коктейлем Молотова жбурнули під двері, інші дві – у вікно. Благо тому, що знаходиться решітка, то бутилка не залетіла всередину приміщення і було загорання вікна знаружі. Але той, хто виконував дану дію, він не задумувався про те, що це є житловий будинок і мешканці даного будинку могли пострадати від безвідповідальних дій. Причини підпалу міліцейської дільниці мешканці висотки не розуміють. Кажуть, хтось навмисно розхитує ситуацію в місті. Мы шокированы, здесь необходим опорный пункт. Вот когда, ну мало ли что в жизни случается, всегда можно подойти, и наши участковые нам ну, никогда не отказали. Якби могла пожар перекинутися на будинок, загорівся будинок, всі люди сплять ночью. Це була б дуже велика трагедія не тільки для дільничим, якщо вони думали, що це тільки буде для... Це була б трагедія для всього мікрорайону нашого. Я вже живу 30 років. З органами міліції у нас не було ніяких ускладнень. От. І це, мені кажеться, не случайно, що за одну ніч у двох місцях спалили опорні пункти міліції. От. Кинули горючу смесь, можливо, коктейль Молотова, це не доказано ще, не будемо наперед говорити. Ну, мені кажеться, це провокація. Наразі правоохоронці шукають причетних до злочину, втім вже зараз вважають їхні дії екстремістськими. Реагувати обіцяють згідно букви закону.
Что за такий злочин передбачена суттєва відповідальність кримінальна, а саме від 3 до 10 років ув'язнення. Зараз міліція вживає оперативних розшукових заходів по встановленню цих осіб. Поки що підозру нікому не оголошено, але ми над цим працюємо, щоб встановити і притягти винних до відповідальності. Цієї ж ночі невідомі закидали запальною рідиною і приміщення міської та обласної прокуратур. Щоправда, їхні будівлі та майно не постраждали. За фактом цих правопорушень відкрили кримінальні провадження. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».